Ім'я Лібо, китайського поета часів дінастії Тан, ще за життя було оповите легендами. За однією з них він був народжений вранішньою зорею Тайбай, досконало чистою, вигнаною з провину у світ смертних. Як уособлення духу зірки поета, називали досконало чистим. Дитинство Лібо минуло в селі Цінлянь, провінція Січуань. Майбутній поет був пустуном і зовсім не хотів навчатися, але батько зумів прищепити йому потяг до знань. Якось юний Лібо почув, що в сусідньому повіті є велика бібліотека і вирушив туди. У горах він побудував собі солом'яну хатинку, де провів чимало днів, поринувши в читання. Через багато років місцеві жителі назвали те місце Скелею Тайбай і побудували біля підніжжя кабінет Тайбай, де освята згадують великого земляка. У горах провінції Сичуань, що була колискою, Даосизму мешкало чимало самітників з різних куточків Китаю. Відмовившись складати іспит на здобуття чиновницької посади, п'ятнадцятирічний Лібо приєднався до монахів у храмі на горі Куаншань. Він почав сповідувати філософію Дао, відхід від суспільства, мандри, невтручання у природний порядок речей. Самотність не лякала юнака, відкинувши дріб'язкові тривоги і клопоти, він дедалі глибше пізнавав себе. За 10 років від людництва в гірських монастирях митець написав близько сотні поетичних і прозових творів. На столі у своїй кімнаті він тримав чотири коштовності ученого і літератора: пензлик, туш, папір і камінь для розтирання туші, а на стіні висіли бойовий лук і меч. Ці речі супроводжували поета протягом усього життя. Утім, Лібо не був аскетом, абсолютно байдужим до земного життя. Перейнявшись духом мандрівного лицарства, він кілька років подорожував із женсьо, китайськими Робінгудами, які намагалися відновити соціальний порядок так само, як це робив відомий англійський герой. За легендою, перебуваючи в гірському монастирі, Лібо щоранку вправлявся в мистецтві володіння бойовою зброєю, так званому танку з мечем. Наставник оцінював його успіхи так: чує звук спереду, а завдає удару ззаду, показує випад ліворуч, а б'є справа. Це дракон Фенікс, тисячоверсний скакун. Коли Лібо виповнилось 25 років, учитель передав йому свій меч і нагадав слова давніх мудреців. Прочитай десять тисяч сувоїв, подолай десять тисяч доріг. Ти вивчив чимало книжок, наповнених словами, тепер тобі потрібні книжки без слів. Чутки про автора довершених віршів, який годинами може говорити на філософські теми і одночас уміє насолоджуватися життям, дійшли до правителя Танської імперії. Запросивши Лібо до столиці, можновладець присвоїв йому звання академіка і подарував синій атласний халат, пояс із коштовними підвізками та мішечок для пензлика, з гаптованою золотою рибкою. Ці речі вважалися найвищими придворними відзнаками. Серед наближених імператора Лібо пробув недовго. Сповідуючи даойський принцип духовної свободи, несумісний з підлабузництвом і ліцемірством двору, він за будь-яких умов залишався незалежним у переконаннях і вчинках. Придворні жартували, що поет має кістку гордості, чи то кістку Лібо, яка заважає йому кланятися. За три роки митець полишив столицю заради подорожі, у якій на нього чекала нова зустріч і відкриття. Саме в той час Лібо познайомився з майстром Дуфу. Щира дружба позначилася на творчості обох поетів, названих батьками віршів. Участь у політичному житті Китаю трагічно вплинула на долю Лібо. Він був радником опального коронного принца, який організував заколот проти батька. Бунтівного поета оголосили нічим, на знак найвищої ганьби прилюдно, знявши з нього шапку і взуття. Як державного злочинця його очікувала страта. Однак втрутився генерал, якому Лібо колись дуже допоміг. Поета помилували, але відправили на заслання. На батьківщину Лібо більше не повернувся. Творча спадщина Лібо 900 віршів. У них мандрівник, самітник ніколи не ремствував на долю, звеличував природу, захищав знедоланих і поставав переможцем, який не знає перешкод. На позір твори китайського митця можуть видатися українцям дещо несподіваними, але їхні провідні мотиви, описи природи, засудження соціальної несправедливості, філософські роздуми про долю людини зрозумілі кожному. Свої вірші Лібо будував за принципом паралелізму, опис природи передує витворенню стану людської душі. Характерна для них і поширена в китайській пейзажній ліриці увага до дрібних деталей, що творять картину без Всесвіту. У вірші Сосна біля Південної Галереї немає описів, є лише конкретні, зримі, образи, символи, що передають почуття ліричного героя. Холод вітру, нудьга і самотність душі, прагнення вищої досконалості, провідний мотив вірша печаль на яшмовому ганку, туга і сум жінки, покинутої коханим. Отім, один з вічних мотивів китайської лірики став для Лібо привидом висловити власні почуття, осінню печаль зрілих літ, усвідомлення того, що більшу частину земного шляху пройдено, і попереду сива зима. Назва вірша образна символічна, печально лаштовує неемоційний стан ліричного героя, яшма символізує творчу силу небес і людські чесноти, ганок точний переклад поріг, зіткнення широкого світу з приватним, моральних норм, з почуттям життєвих обставин, з внутрішнім світом людини. Опустить пентля і лякає вітри і зливи, а напише вірш і викличе сльози в злих і добрих духів. Так оцінив творчість митця його друг Дуфу, за вражаючу силу таланту за внутрішню свободу та вміння кількома поетичними штрихами передати велич природи і глибину почуття. Сучасники називали Лібо безсмертним.